вважаються. А я попрошайка. А що це таке? Ірошка, дякую. Ну, прошу грошей собі на життя. А чому ти не хочеш працювати? Я працюю. Де? На роботі в Іспанії я працюю. Тобто Ну, ти в ти Києві чи в Іспанії? Ні, я зараз в зрадив Іспанії. Україну, Ну, чому? працюєш, і в українців гроші просять замість того, щоб допомагати захисникам? А? Думаєш, мене Дівчата не і знають? хлопці, не вздумайте йому кидати. Зараз війна в країні, треба допомагати фронту. Думаєш, не знаєте, як я допомагаю? Ні. Так, чи ти тухнеш, я не розумію, що ти смієшся? Дивіться, ми тиждень тому зайшли до дівчинки на ефір, вона хворіє оцим, як того, сахарним діабетом. Їй Ну, у 19 мене років. теж сахарний діабет. І ми за 11 минут зібрали їй 27 тисяч гривень. За На 11 минут. що? На обстеження. Що за бред? В мене сахарний діабет. Щоб обстежити його, треба здати HB-глікозірований гемоглобін. Він коштує 500 гривень. Що за розводняк? Ну, в неї ж не